Пожежа у Чечелівському районі у Дніпрі. Напередодні рятувальники отримали повідомлення про задимлення в офісній будівлі на Театральній. Загоряння сталося у котельні на першому поверсі триповерхівки. Вогонь знищив сировину для твердопаливного котла на площі 10 квадратних метрів. Аби загасити пожежу, рятувальникам знадобилося менш ніж півгодини. Першочергові дії були направлені на виведення людей з офісних приміщень та гасіння пожежі в котельному приміщенні. Постраждалих та загиблих немає. Задіяно 3 пожежно-рятувальні одиниці техніки та 16 чоловік особового складу.